Всім привіт! Мене звуть Григорій Герман, і це програма «Таксі» у Львові. Тут на розі площі Ринок і Катедральної площі знаходиться кам'яниця Шольц-Вольфовича. Там цікава архітектурна композиція, але про неї ви 100% знайдете в інтернеті. Чого ви не знайдете в інтернеті? В 16-му сторіччі Шольц-Вольфович був одним із найбагатших людей у Львові. І у нього було 24 дитини, 12 хлопчиків і 12 дівчат. Не питайте мене ім'я тієї святої жінки, яка їх понароджувала, все одно воно не зберіглося. Проте збереглися спогади про те, що львівські батяри, ну це такі львівські Остапи Бендери, коли домовлялися по зустріч, казали: «Зустрінемось на розі, біля тестя». От саме там, біля цього будинку. Чому? Ну, тому що у цьому будинку жило 12 незаміжних дівчат. Зараз є більш спокійні, менш аферистичні засоби заробити і славу, і гроші. Не підвезете на Санту там гривень за 40? Да, підвеземо, сідайте. Давай, Софіка, сідай. Класно. Опа! Типа, от вам реально повезло. Це програма «Таксі», телевізійна програма «Таксі». Ви знаєте, що таке програма «Таксі»? Так, так, так. Є! Дайте 5! Молодці! Єс. Як звуть вас? Софія. Богдан. І Ярослав. Ви відповідаєте на запитання, якщо відповідаєте правильно, отримуєте гроші за поїздку. Не платите взагалі геть нічого, але можете не доїхати, якщо зробите 3 помилки. Дасте мені 3 неправильні відповіді. Після 3-ї неправильної відповіді я зупиняюсь і ви виходите. Зрозуміли? Так. Так. У вас є 2 підказки. Перша підказка – це ви комусь телефонуєте. Друга підказка – це ви виходите на вулицю і питаєтесь у людей на вулиці. Ага. Тепер про гроші. 5 запитань по 50 гривень. 250 гривень. На легких запитаннях можете заробити. Далі 500 гривень на середніх запитаннях можете заробити. 5 по 100. А далі йдуть складні запитання. Вони по 200 гривень кожне. Їх безліч. Поки ви їдете, ви відповідаєте на запитання. Здається, можна починати. Перше легке запитання. Яка казкова дівчинка дуже боїться спекотної погоди? Яка казкова дівчинка дуже боїться спекотної погоди? Напевно. А ні. Може, це з російського? Ні, ну. Яка дівчинка дуже боїться спекотної погоди? Може, це абстрактно? Снігурка, це як і... Сніговик? Сніговик, да. Дівчинка? Сніговик, дівчинка? Снігова баба. У нього трохи невертинарний. Я вже відчув, да, я вже бачу. Я вже чую, точніше. Давайте, 5 секунд. 5, 4, 3, 2. Відповідь Снігуренька. Так. Ура, це правильна відповідь. Сніговик. Казкова дівчинка, яка боїться теплої погоди. Сніговик. Логічно. Слухаємо наступне легке запитання. Яку назву має інформаційний список з переліком зникаючих тварин та рослин? Червона синя. Червона синя. А чого синя? Бо так. Ні, просто як я кажу червона, воно неправильно буде обід. Червона книга. Відповідь червона книга. Це правильна відповідь. Червона книга. Плюс 50 гривень. Слухаємо наступне легке запитання. Який навчальний заклад випускає майбутніх священників? Який навчальний заклад? Семінарія. А що ви так з радістю, ніби ви її закінчували, знаєте, так? У мене, наприклад, друг в семінарії вчиться. Друг в семінарії вчиться? Буде майбутнім священником? Він так. Да, відповідь абсолютно правильна. Тут взагалі немає нічого, відповідь правильна. 100% ще 50 гривень падають на ваш рахунок у моїй голові. Наступне легке запитання. Яку землю в античному світі називали Таврією? Як? Яку землю в античному світі називали Таврією? Таврія. Ну, це колонія грецька. Де? Таврія. В Криму. Ну, це при Чорномор'ї. Це територія при Чорномор'ї. Яку відповідь приймаєте? Чи вам точніше потрібно? Та ні, на що мені точніше? А як можна ще територія точніше? Територія при Чорномор'ї. Це абсолютно правильна відповідь. Крим при Чорномор'ї. Абсолютно правильно. Здравствуйте. Правильно, добре, урашки. Повезло нам, що тут такі мудрі люди зібралися. Так, взагалі, надзвичайно приємно. Слухаємо наступне легке запитання. Кому саме належить авторство весільного маршу? Кому належить авторство весільного маршу? Заново. Ні, по-моєму, це марш Мендельсона.
Марш Мендельсона. Це дуже логічно. Тут нема варіантів. Це правильна відповідь. Правильна відповідь на останнє легке запитання. 250 можливих гривень із 250. Розказуйте, де навчаєтесь? Ну, давай. Або де працюєте, не знаю. Що з дівчинки? Де в нас навчаємось. Навчаюсь в Франка, історичний факультет, перший курс. Давай, Богдан. Я комп'ютерні науки при університеті Львівська політехніка в інституті підприємства перспективних технологій. Я вже злякався, а тепер що за комп'ютерні... Комп'ютерні науки? Комп'ютерні науки, це що таке? Ну, це комп'ютерні науки, це, можна сказати, дуже великі. Та чекай, який курс? Я, ну, по суті, третій, але я після дев'ятого. Так, третій що, курс. Там, він на третьому курсі вчиться, і він не може нормально сформулювати, що таке комп'ютерні науки, да? Виникають питання до викладачів. А у викладачів виникне запитання до тебе. Мені здається, що це попадало. Я колись попадало. Шкода, я вам сказав назву навчального закладу. Да, ти виклався весь. Молодець. Ця сесія буде до мене. Так, а ти де навчаєшся? Я навчаюся в університеті імені Івана Франка на факультеті електроніки, теж комп'ютерні науки. Зараз ми завали б дві сесії. Суть така, це об'єднання математики, фізики, комп'ютерної графіки та програмування. Після цього у нас такі професії можуть бути. Можна бути програмістом, можна веб-дизайнером, це створювати певні сайти, інтернет-магазини. Коротше кажучи, наскільки я розумію, от після цього навчального закладу роботу ви точно знайдете. Якщо будемо вчитись. Ну да. Слухаємо перше середнє запитання. Яке місто України є найдовшим у Європі? Не то Керч, не то Маріуполь. Воно там є. Маріуполь. Ні, чекай. А стоп, не найдовшим думаю. Місто? Місто? Найдовше місто. Не Коломи, щось біля Коломи. Число. Стоп, чекайте. Яке число? Найдовше село, це, по-моєму, Коломи. Найдовше місто. Найдовше місто України. Ти хочеш сказати, що село найдовше в Європі? Давайте так. Не Львів, не Київ, не Харків, не Донецьк. Не, типу, це якесь велике місто, да? Якщо воно велике, яке найбільше місто України? Львів, Київ, Дніпропетровськ, Донецьк. Дніпропетровськ. Дніпропетровськ. У мене чуєчка. Я теж так думаю. У мене чуєчка на Дніпропетровську. Дніпропетровськ. Ну, скажімо так, в Україні є багато різних скажімо, да, у переваг перед Європою, перед світом, багато різних достоїнств. Але отаке от достоїнство мали б знати. Дійсно, в Україні є найбільше в Європі місто, найдовше. І це місто Кривий Ріг. І, власне кажучи, там крім оцієї однієї вулиці більше нічого немає, і він розташований вздовж цієї однієї вулиці. Але ця вулиця тягнеться 120 кілометрів. Ви дали неправильну відповідь. Ви не заробили 100 гривень на середніх запитаннях. Проте ви заробили 250 гривень на легких запитаннях. Ми приїхали. Ось три конверти. Якщо ви витягнете з нього запитання і дасте на нього правильну відповідь, я 250 множу на 2. Одне середнє, одне складне і одне важке. 250 на 3 як поділити? Весь 240 ділиться на 3. Ну що? Давай так, хто виграє? Тянем, не тянем. Давай вдвох. Тянем, не тянем. Давай. Що ти поки кинеш, щоб я не витягнув? Я не підведу. Не тянем. Не тягнете. Бачите? Так. 250. Це вам, щоб важче було розділити. Все! Дякую! Молодці! Вам дякую. Молодці! Дякую. Дякуємо за те, що принесли стільки радості. Все, бувайте. Щасливо, дякую. Пока. До побачення. Пока. Ах, приємно. Класні, розумні. Доброго дня, Червона Калина. Так, да, сідайте. Привечір. Добрий. О, клас.
я бачив вашу програму теж дивився. А кльово тобі, а повезло! Здорово, братан, здорово. Як звуть вас? Ярослав. Мене Валентин. Ярослав і Валентин. Мене звуть Григорій. І ми з вами зараз будемо грати у чудову гру, яка називається «Програма таксі». Ми слухаємо перше легке запитання. Про кого написана автобіографія? Про автора. Вона тому і називається автобіографія. Якщо хтось пише про автора, то це вже біографія. А якщо автор пише про те, що було колись давно, свої спогади – це мемуари. А це автобіографія, абсолютно вірна відповідь. Наступне велике запитання. Яких саме прикрас не повинна носити вдова в Індії? Це легке запитання? Так. Яких прикрас немає, Валік? Ти умний. Я умний. Вперше чую, щоб людина казала про себе – ні, я не умний. Можливо, золотих? Тобто золоті не можна, а срібні можна. Так. Я спробував зробити все, що можна, хоча б наштовхнути їх на щось інше. Це неправильна відповідь. А правильна відповідь – пристойній вдові в Індії забороняється носити будь-які прикраси. Вона вдова, що їй прикрашатися? Вона має страждати, а не прикрашати себе для того, щоб приваблювати інших чоловіків. Перша помилка зроблена. Слухаємо наступне легке запитання. Кого з апостолів прозвали зрадником? Якого з апостолів прозвали зрадником? Отже, ваша відповідь – Юда. Юда. Юда Іскаріот. Це правильна відповідь. А, я вже сотню можу зробив нам. Я вже сотню нам заробив. І гордо випнув груди. Гордо так. Правильна відповідь. Слухаємо наступне легке запитання. Як звати Моцарта? Моцарт. А, ні. Йоганн Себастьян Моцарт. Чудово, відповідь приймається. І зараз мій мозок вибухне! Просто вибухне! Йоганн Себастьян Моцарт. Ага, і Вольфганг Амадей Бах. Моцарта звати Вольфганг Амадей Моцарт. Так, майже проспівали. В одній школі вчились. Та є в музичній ще, скажіть мені. Ні-ні-ні, взагалі. Якщо ви зараз зробите третю помилку, то я вас висаджую. Слухаємо наступне легке запитання. Яку назву мають білі кров'яні тільця? Білі кров'яні тільця. Дзвоним до зуба? Дзвоним. Чи до Олени? У вас два знайомих лікаря є? Беремо підказку. Берете підказку, дзвоните, це я вже зрозумів. А до кого ви дзвоните? До моєї дружини. А дружина медик? Ні. Просто розумна? Так. Чуєш? А слухай, яку назву мають білі кров'яні тільця? Ну, типу, там лейкоцити. Це білі лейкоцити? Точно? Добре. Відповідь – лейкоцити. А відповідь – лейкоцити. Білі кров'яні тільця – це не еритроцити, так? Да? Скажи мені, дружина сказала точно. Точно. Дружина сказала точно. Це правильна відповідь! Клас! Лейкоцити, еритроцити, еритроцити червоні, лейкоцити білі. Тож наразі ви зробили 150 гривень із 250 можливих на легких запитаннях. Швиденько розкажіть мені, чим ви займаєтесь? Я менеджер в кейтерингу компанії. Ну, доставка їжі, фуршетів. Ти займаєшся продажами чи ти займаєшся організацією, власне кажучи? І продажами, і організацією. У нас маленька компанія. І тим, і іншим. Ти менеджер, а ти чим займаєшся? Я інженер по телекомунікаціях. Що це значить? Ти прокладаєш антенні кабелі? Ну, кабелі монтажники прокладають. Ти приходиш до підвишку, да, наскільки я розумію? Так. І кажеш. Ні, це що таке? Воно тобі насяльники? Єш мене на базі мене? Телефони мене дзвінок і на мене. Насправді це, можна розказати? він з Ташкента недавно приїхав і, в принципі, працівники його так і спілкувалися. Переходимо до середніх запитань. Слухаємо перше. В якому місті відбувалися події шекспірівських Ромео та Джульєти? Верона. Правильно. Відповідь Верона мною отримана, обійшлося без підказок. Це правильна відповідь. Верона, Ромео і Джульєта. Там в Вероні навіть є балкончик Джульєти, біля якого весь час тусуються туристи. Наступне середнє запитання. Яку назву має комплекс дій зі знищення шкідливих гризунів? Служба дератизаційна. Дератизація. Ото я точно не знаю нічого ніколи. Дератизація. Да. Санепідемстанція постійно перевіряє.
Відповідь? Дератизація. Людина чому знає? Дивилась телевізор? Ні. Читала? Ні. Санепідемстанція приходила. Професійно. Професійно. Правильна відповідь. І ще 100 гривень ви заробили. У вас якось із середніми запитаннями виходить простіше, ніж з легкими. Продовжимо. Наступне середнє запитання. У яке місто бажають повернутися, якщо монетку було кинуто у фонтан Треві? Треві? Так. Тревіль? Треві, Треві. Треві. Де великі фонтани є? Рим, Мілан? Такі, типу, знакові. Великі фонтани є всюди. Ні, ну мається на увазі такі, типу, знакові місця. На Майдані місця. Незалежності у Києві є великі фонтани. Ну, то не Треві. Чи це Мілан? З Риму. Давай, Рим. Відповідь Рим. Так. А це яка служба до тебе приходила, що ти це знаєш? Це правильна відповідь. І це також правильна відповідь. І ще 100 гривень заробили. Я вам кажу, треба було починати із середніх запитань. Ми не йдемо додому, ми йдемо на пиво. Зараз перейдемо до тяжких запитань. Ще не факт, да, тому що попереду у нас складні запитання. І тут ще треба дати відповідь на ще два середніх. Наступне середнє запитання. Що саме відповіла Леночка у фільмі «За сімейними обставинами» на прохання логопеда «Скажи, риба»? Чи щука, чи сільотка? Ой, я того не бачу. Та як, логопед? Скажи, риба. Сільотка. Ні, щука. А в нас це, є ще одна підказка, да? Але ми зараз вже перелаштувалися у лівий ряд, тут я вас не випущу, і більше того, тут у вас нема кого питатись. Щука, Валік. Щука. Мені перше це в голову прийшло. Щука. Відповідь щука я приймаю, і ми уважно зараз дивимось нагору, де з'являється... Ми програли. Так. Сільотка? Дівочка, скажи, риба. Сільотка. Блін. Все, вибачайте, дякую, до побачення, ну, да, не довісили підвез, все, бувайте. Бабаку. Сідайте. Ей, сідай, бабу. Ух ти. Ух ти. Уйоханий бабай. Добрий. Закривайте. Добрий вечір. Добре закрила? Добре, добре. Це програма «Таксі». Телевізійна програма «Таксі». Що це таке? Вам відомо хоч трошки чи ні? Десь там колись чули. Десь там колись чули. Тоді так, нагадую, що ви їдете абсолютно безкоштовно, відповідаєте на запитання, і якщо робите це правильно, то отримуєте гроші. Згодні їхати? Звісно. Добре! Як вас звуть? Ірина, Іван. Ірина і Іван. Перше легке запитання. Як саме звати двох шахраїв, з якими зв'язався Буратіно? Аліса. Кіт Базіліо і Аліса. Кіт Базіліо і Аліса. Кіт Базіліо і лиса Аліса. Абсолютно правильна відповідь. 50 гривень заробили, слухаємо наступне легке запитання. Яку річку можна побачити з вікон Тауеру? Там все Литва. Ну, Тауер. Литва, Таня їздила. А столиця? Думай, думай, тато, думай. Підказку будете брати? Ну, давайте подзвонимо. Ну, давайте подзвонимо. А кому телефонуєте? Кому? Є в мене такий знайомий, він такий начитаний. Начитаний, начитаний. Алло, Віктор, питання, яку річку можна побачити з вікон Тауеру? Тауеру. Пензу? Темзу, так? Темзу. Добре, дякую, Віктор. Темзу, давай. Темзу. Я ж кажу, Таня. Темзу. Ви заробили ще 50 гривень! Слухаємо наступне легке запитання. Яку назву мають бортові самописці літаків? Бортовий комп'ютер, чорний ящик. Відповідь – чорний ящик. А відповідь приймається, це справді так і є, це чорний ящик. Правильна відповідь отримана, 150 гривень вами зароблено. Слухаємо наступне легке запитання. У якому місті України розташована найбільша площа Європи? І потім буде соромно. Я думаю, що все-таки давайте назвемо це Києвом. У Києві знаходиться найбільша в Європі площа. Так. Відповідь приймається, але це неправильно.
у Харкові знаходиться найбільша в Європі площа. Зараз вона називається Площа Свободи. Йой, перша помилка зроблена, але нічого страшного, ми продовжуємо їхати. Послухаємо наступне легке запитання. Метою якої акції є визначення кількості населення в країні? Перепис населення. Перепис населення. Правильна відповідь! Yes! Правильна відповідь! Перепис населення. Розкажіть, будь ласка, чим займаєтесь? Я водій. Приватний підприємець, водій, таксист. В народі. Водій-таксист? Так. Да. Семен Семенович. Та-та-та. Привіт із Києва. А давайте перейдемо до середніх запитань. Мені дуже хочеться, щоб ви виграли таких реальних грошей. Якихось більш-менш. Середні запитання у нас по 100 гривень. Слухаємо перше з них. Хто існував насправді? Дон Жуан чи Казанова? Мамо, ти що думаєш? Можете взяти підказку. Все, біжіть. Та ти сука, біжи підказкою. Правильна відповідь Казанова. Дон Жуан тут у нас всі 100% літературний персонаж. Просто питання. Хто на феуді жив? Дон Жуан чи Казанова? Ну, хто не видимо? Ви так швиденько. Ми посовіщались, і я рішив, ну, що все-таки Казанова. Казанова – це реальний персонаж, який жив. А що ж, мушу із превеликою радістю повідомити вам, що це правильна відповідь. Правильна відповідь, і ще 100 гривень зробили. Останнє для вас середнє запитання. Що саме вивчає наука уфологія? Літаючі оці, так? Да? Почекай, що значить літаючі? Уфологія. Літаючі оці що? Оці, о-о-о, туземці. НЛО? Так, да. Аномальні явища. Або, а почекайте, ще не нажимайте. Аномальні або археологічні? Думайте, думайте. Історію, значить. Це історія? Що історія? Археологія. Ваша відповідь? Ну, не гуманоїди точно. Давайте, уфологія відповідь. Це археологія. Відповідь. Просто кості. Що вивчає кості. Уфологія? Кості. Відповідь кості. Ну, щось вивчає там уфологія. З розкопками, з костями. Уфологія от вивчає кості. Так. Це неправильна відповідь. Неправильна відповідь. Правильна відповідь. Уфологія вивчає літаючі тарілки. НЛО. А я сьогодні гуманоїди, аби мене збили з пантелику. Я збив з пантелику. Я взагалі, я ж нічого. Неопізнані літаючі уфологія, об'єкти. Да, уфологія, тому що англійською мовою НЛО – неопізнані літаючі об'єкти. Unknown flying object. О, Уфо. Так. Тому я іспанську вчив. Ну що я вам можу сказати? Ви виграли! Ви виграли 300 гривень! 300 гривень! У мене до вас є дивовижна пропозиція. Вау! Три конверти. Одне легке, одне середнє і одне важке запитання. Витягаєте собі запитання. Якщо даєте на нього правильну відповідь, без підказок, без всього, то я гроші множу на 2. Буде не 300, а 600 гривень. Якщо ви дасте неправильну відповідь, я думаю, вам не треба розказувати, що тоді буде. Ви нічого не платите, але ви нічого і не отримуєте. Давай! Добре, давайте, дружина каже. Давайте? Ну так! О, є! Я люблю жіночий авантюризм! Боже мій! Мішайте. Так, давайте мені оці два. Вони а з тими ми побігли. Там грошей все одно немає, нашого права. Так, отже, запитання. Англійці називають це краплина, що впала на сніг. У Німеччині це називають сніжний дзвіночок. Як це називаємо ми? Цей, бурулька, як вона? Ну, бурулька. Краплина, що впала на сніг. А дзвіночок німці чому це не можуть називати? Це буде бурулька. Відповідь бурульки. Це неправильна відповідь. Правильна відповідь. Пролісок. Ми навіть не в ту, ну, то, ми навіть не в ту сторону йшли. Ми... Ну, а в принципі, можна було здогадатися, за те, тому що бурулька, ну, вона висить. Мені було дуже і дуже приємно. Навзаємно. Дуже і дуже приємно. Якщо всі таксисти у Львові і у Києві будуть такими веселими, як ми з тобою, то ми б жили в іншій країні. Будемо старатися. Будемо старатися. Все, бувайте. Бачите, інколи поетичності не вистачає. Хоча я думав, що у Ірини, як у такої достатньо творчої і поетичної жінки, ну як мені здалося, у неї мав бути цей варіант. Ну, але бачите, не повезло. Це була програма «Таксі». До побачення.